Чотирьох бійців, українських бійців, поранених у Пісках, саме поблизу Донецького аеропорту, вночі доправили до Дніпропетровської обласної лікарні. Усі вони у край тяжкому стані з численними ушкодженнями. Лікарі роблять нині усе можливе, аби зберегти життя воїнам. До порятунку бійців долучилась і Чеська Республіка. Країна передала лікарні сучасний апарат штучної вентиляції легенів. Йому 30 років. Нульові шанси на життя йому давали лікарі одразу після поранень біля Донецька. Та після численних операцій боєць починає самостійно дихати. По суті, автоматна очередь перерізала складніші ранення груди, живота, спинного мозку. Ми сподіваємося його спасти. За одну ніч у Дніпропетровську лікарню привезли трьох військовослужбовців та одного бійця добровольчого батальйону. Усі у вкрай тяжкому стані. Втім, надія є. І далі він буде поправлятися, буде завтра вже дихати сам. Надзвичайна сила духу бійців – те, що й досі вражає лікарів. Пацієнти з передової вимагають якнайшвидше повернути їх до бою. Ну, боєць, настоящий. Нічого. Одному з бійців уже цієї ночі рятував життя новий апарат штучної вентиляції легенів, який подарувала Чеська Республіка. Дозволяє проводити високого качества дихательну підтримку і в палаті, і транспортувати больного по лікарні, перевозити пацієнта в машині, або в вертольоті, або будь-яким іншим видом транспорту. Він може працювати автономно кілька годин. Заступник посла Чеської Республіки каже, апарат придбали за бюджетні кошти. Саме такий, що потребувала лікарня. Сюди привозять найтяжчих поранених із зони АТО. Загалом тут уже врятували понад 700 українських бійців. Це в рамках, скажімо, 20 тисяч євро. Тобто це ми могли надати в такому обмеженому часу. Це одна з речей, які має робити кожна держава, які небайдужі. Тобто як люди живуть навколо. Ми знаходимося в Європі. І, скажімо, солідарність – це одна з речей, на яких побудована Європа. І вже цього тижня пораненим надасть допомогу Латвія. 10 вояків вирушать на лікування до ризьких шпиталів. Усі витрати іноземці беруть на себе. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, Спецкор 2+2.